Одне об'їдалово повсюду. Знаєш, дуже весело нам дивитися, коли ти зранку не поснідав. Друзі, тому поснідайте. І вже є людина, яка поснідала, мабуть, і в тонусі набрала телефон студії. І, можливо, знає, що таке шурпа. Шурпа або шулюм. Ну, я куштував шурпу. Давай скажемо доброго ранку нашому глядачу, який задзвонився. Чи куштував? Доброе утро. Добрий ранок. Вітаємо вас. Як звати вас? Сергій. Сергій, ви куштували шурпу колись? Що? Що? Дивіться, якщо ви відійдете від телевізора, ви будете нас чути і не буде так фоніти. Угу. О, дякую. Да-да. О, о, так, наука так краще, стала, правда? Ну так. Да. О, така магія телебачення. Сергію, скажіть, ви шурпу куштували колись? Шурму? Шурпу. Ні, шурму всі куштували, це понятно. Шурпа. Перша страва така є. Ні, бачите, ну ось, до речі, я одного разу куштував, лише один раз. Смачна, реально смачна, але там потрібно її специфічно. Сергію, а шулюм ви куштували? Шулюм, шурпа? Тоже нет. Зараз Сергій скаже, шулюм, шурпа, що надо. Що надо. Так, дивіться. Сьогодні у вас відкриття. Да, шурпа і шулюм вас мають бути. Ми для себе щойно відкрили просто. Ну, як мінімум, шулюм, це точно. Сергію, дивіться, говоримо сьогодні за сніданки, обіди і вечері. Для вас ось який із цих прийомів їжі найважливіший, такий найфундаментальніший? Ну, обычно, ну, где-то обед, наверное. Обед, скажем, потому что с утра аппетита нету. А вечером на ночь наедаться неохота. Ох, вот ми, наша людина. Наша людина. Це... солідарні. Абсолютно. Плюс один, від Роми плюс один. 100%. Ну, а взагалі в раціон як? Ми ось вчора говорили за фастфуди, так, за оце перекусити і так далі. У вас обід там як має бути? Там перше, друге і компот? Чи все ж таки... Можна без компота. Без компота, але перше і друге однозначно, так? Ну, да. Да, чудово. А зранку взагалі снідаєте чи немає? Ну, так, немного, короче. Там часть бутербродом. А, часть бутербродом, легенький такий собі перекусик. Як буває? Ну, ще один з прикладів того, що все індивідуально. Ну, а ось чи в нас, до речі, бувають такі дні, що ось, ну, зранку ти встав, потім динамічний день і вже й вечір. От, і тут питання, чи їсти на ніч, чи не їсти. Немає-немає, і під'їдаєте вночі, а ну зізнавайтесь. Ну так. Да. Ну, це... Всі ми грішимо такими справами. Сергій, ну ми що ми не одні, дякуємо, що... Дякуємо, так, да, що розділили нашу думку. Сергію, ці квиточки до музею науки ваші на дві особи, тому, будь ласка, в будь-який час собі ввечері не лише в ресторан, але й 150 інтерактивних зон. До речі, там кафе є. Кафешечка, так. Можете передати вітання, кому хочете, будь ласка. Комусь персонально, або усі Вінниці, побажання від вас. Як хочете. Від Сергія обідуючого. Ну, вас моєму товаришу Олегу. Олегу, респект. Доброго утра, хорошого дня. Все чудово. Ну, Сергій, вам також вдалого дня. Залишайтеся на лінії, розкажуть, як забирати виграні вами квиточки. Дякуємо за активність, дзвінок і правдиву реалію нашого життя. Ну, хлопцям нема чого приховувати, правильно. Все по-чесному. Сергію, дякуємо вам.